постійно є потреба в відборі людей на військову службу за контрактом. Ми проводимо певну рекламну, агітаційну і інформаційну роботу. Стараємося залучати людей до війська. От. Ідуть люди. От. Ну, завдання, на жаль, потреба в комплектуванні військ велика, тому ми на даний час сказати, що про 100% виконання планових завдань по відбору на військову службу за контрактом, на жаль, поки що не виконуємо. Але загалом на 85-90% ми виходимо. От, шановні представники засобів масової інформації, всі, хто мене чує, що я хотів сказати, власне, зараз вам. Зараз, якщо будуть які питання, я чи мої колеги підлеглі вам дадуть чи не можна. Давайте питання трохи пізніше, дамо слово ще Петру Євгеновичу. Хай виступить і Миколи Кулебочек. Це теж є питання, бо я коротко хочу сказати, що згідно закону України, стаття 15, призовики заявляють, що там не принесли повістки, не було, не оповіщали, що це ні, написано чітко в законі, що до 10 день з виходу дії указу президента, а це саме виходить 10 жовтня, призовики зобов'язані особисто з'явитися до військового комісаріату, незалежно від того, отримуємо ту повістку чи не отримуємо. На це я хочу звернути увагу. Далі, відповідно за їхню заявку, наступає відповідальність згідно чинного законодавства. На жаль, ця відповідальність дуже слабка. Тобто треба вносити зміни законодавства, посилювати відповідальність щодо наявки і ухилення від призиву на страхову військову службу. Ну, причинами там є причини, які перешкоджають, і законні причини, що там є хвороба призовника, повинно бути умовлено якоюсь довідкою, що це чи стихійне лихо, чи хвороба, чи смерть без тих родичів. Це є основні причини, за якими призовник може не з'явитися. А решта це рахується явка без поважної причини, наступає відповідальність за чинне діяти. Так, слово надається полковнику Бойко. Полковнику Коликовичу, він якраз є з практичної точки зору, він розкаже, тому що безпосередньо сам особисто займається розшуком цих призовників і доставкою військової комісаріати, врученням повісток, спілкується з головами, не головами, а виходить, з директорами і власниками підприємств. Будь ласка, Коликовичу. Добрий день. Хочу сказати, наголосити те, що дійсно, так, да, у місті Тернополю найбільше підлягає призову юнаків, тої цифри, які я озвучував в Батьківському комісарі, на саме 6874 чоловіка підлягало призову. На даний час не з'явилося 4877 чоловік. З цих 4800, порядка 800 чоловік, це юнаки віком від 18 до 20 років, які не підлягають від праці Збройних сил України, але в той же час вони повинні з'явитися в військовий комісаріат, щоб їм була надана відстрочка до досягнення 20-річної віку. Але і ці юнаки бояться з'явитися в військомат, скоро статися законним правом щодо надання відстрочки. Із тої кількості, яка озвучена, що не являється, більш певною з певністю можу сказати, що порядка 50% юнаків, які і не підлягатимуть призову, чи то по стану здоров'я, чи то вони матимуть право на відстрочку. Але вони не хочуть скористатися своїм правом і не являються у військовому комісаріаті. Відповідно, рано чи пізно вони з'являються в військовому комісаріаті, на них буде складено адмінпротокол, а ті, що власні філіанти, таких, яких у мене є 28 чоловік, будуть матеріали передані в правоохоронні органи для притягнення до кримінальної відповідальності. Є випадки, у нас весною юнак не являвся, був вдома, порушили кримінальну справу, на спільних умовах досягнути компроміс, і судом погодився, що він піде під час чергового призову, і зараз він пішов служити в Збройні сили України. Тобто відповідальність рано чи пізно настане. І з кожним роком ця відповідальність більш жорстка, і тому що десь зараз вона більш лояльна, там адміністративний протокол, штраф, то з часом постійні наші клопотання десь прислуховуються керівництво держави і ці заходи впливу будуть більш жорсткі.